так само, як ми діяли в 1991 році, коли народний рух привів Україну до незалежності. Зараз ми маємо стати таким же рухом, співдіючи і зачищати від них кожен клапоть української землі. Україні волю! Волю! Україні волю! Слава Україні! Дякуємо! Шановні друзі, хлопці, нічого страшного. Хлопці просто потрібні, як робоча сила зараз. Там позаду нас, позаду цієї машини, хтось з цього боку також. Це приїхали наші машини, які будуть привезли обладнання для нашої більшої сцени, для нашої зручності. Тому, будь ласка, ви питайте у людей професійних, що і як допомагати, щоб це не було хаотично. І, будь ласка, допомагайте встановити нашу революційну сцену. Дякую. Шановні друзі, ми знаємо, що на Банковій. Давайте, будь ласка, не будемо нікого вводити в ніякі революції. Туди зараз послані люди. Чи у вас щось нового є? Ну все, дякую. Так, наступне. Я казав, що тут у нас є всі патріоти, які підходять. Є і Степан Брацин. Прошу його також до слова. Шановні українці, дорога і золота наша українська молоде. Слава вам! Слава Україні! Ми сьогодні вийшли сюди на цей Майдан, історичний Майдан, підтвердити свою волю, яку ми проявили під час референдуму 22 роки тому. Ми стали тоді суб'єктом міжнародної політики. Ми підтвердили свою суверенність і незалежність. І ми сьогодні стали нацією. Ми сьогодні показали всьому світові, що Україна є наріжним каменем світової політики, як писав славний син України Ярослав Стецько. Бо сьогодні не може бути Європи безпеки без України. І не може сьогодні існувати Російська імперія без України. Бачимо дуже цікавий фейерверк, який на самій високій точці сьогоднішнього, можна сказати, Майдану. Бачите, які ми маємо відважних людей, яких славних хлопців. Україна! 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 Молодець!